Вітаю вас в ефірі програма «Тема дня». Чи почнуть тернопільські водії їздити повільніше? Під новорічну ялинку ми одразу отримали кілька подарунків від Нацполіції Кабміну, і стосуються вони змін в правила дорожнього руху, а саме в частині обмеження швидкості руху в межах населених пунктів. Тепер рух становитиме не 60 км на годину, як було раніше, а 50. А також наше управління патрульної поліції Тернополя відтепер є управлінням патрульної поліції Тернопільщини, і його очолює новий керівник Богдан Шевчук, який є сьогодні у нас в гостях, але з ними говоритиму трохи пізніше. А зараз я хочу, щоб ви подивилися невеличку довідку про мого співрозмовника, і тоді ми продовжимо. Богдан Шевчук – уродженець селища Скалаподільська Борщівського району. Йому 25 років, одружений. Навчався в Національному університеті біоресурсів і природокористування України. У 2015 році працював інспектором патрульної служби Головного управління Міністерства внутрішніх справ України у місті Києві. Далі очолював роботу батальйону управління патрульної поліції у місті Києві департаменту патрульної поліції. У 2017 році виконував обов'язки заступника начальника управління патрульної поліції у місті Житомир. Нагороджений нагрудним знаком міністра внутрішніх справ за відзнаку у службі. Від грудня 2017 року начальник управління патрульної поліції Тернополя. Отже, Богдане, вітаю вас у студії у нас. Скажіть, будь ласка, як вам вдалося настільки швидко від рядового інспектора патрульної поліції стати начальником патрульної поліції Тернополя? Тобто, насамперед, всі, як то кажуть, керівники йдуть у нас з Києва, тобто Київ дає великий поштовх в службі. Насамперед, це можна себе там проявити, оскільки Київ – це дуже велике місто, от, і дуже велика кількість там особового складу. Також більшість викликів, тобто криміногенна ситуація, тобто зосереджена саме в великому місті, тобто столиці нашій. От, зі своєю роботою, тобто я на відмінно, можна сказати, справлявся, і таким чином, тобто керівництво бачило мене як за даний момент зараз керівника. Вам довелося працювати, і ваша робота почалася якраз в період новорічно-різдвяних свят, і вже минули новорічні вихідні. Скажіть, наскільки вони спокійно чи неспокійно минули? На даний момент в місті Тернополі і в області загалом новорічні свята на даний 31 грудня на 1 пройшли досить спокійно, без значних правопорушень. Насамперед, були багато викликів щодо сімейних сварок, конфліктів, також були бійки, шум, порушення тиші. Тобто, але, в принципі, патрульні поліцейські справилися з цим на відмінно. Тернополяни скаржилися на те, що попри заборону в центрі міста, зокрема біля ялинки, і 1 січня, і в новорічну ніч, і 2 січня лунали феєрверки, піротехнічні засоби, не послухалися вони прохання, і попри заборону все-таки їх використовували. Чи були звернення, чи фіксували ви їх, і чи накладали штрафи? Так, звісно, було звернення досить багато з даного приводу, всі вони зареєстровані. На даний момент патрульна поліція, тобто і до Нового року ми відпрацьовували спільно з Головним управлінням Національної поліції в Тернопільській області, тобто спільні рейди відпрацьовували, тобто це ринки були, де можна було придбати, тобто на стихійних та якби ринках, тобто зараз на даний момент, тобто займається цим міський відділок поліції, тобто. Але якщо ми бачимо чи виявляємо дані факти, то ми реагуємо. Зрозуміло. Про ще один інцидент написав тернополянин у соцмережі на своїй сторінці. Андрій Зелінка пише, цитую, «Під обід патрульні зупинили нетверезого водія, він втік, а машину залишив поперек дороги. Патрульна поліція знайшла людей, які відіпхали авто під смітники, а сьогодні вночі мають сміття забирати. Викликаю патрульну поліцію, а ті кажуть, що місяць тому закінчився договір з фірмою по евакуації». Прокоментуйте, будь ласка, цей випадок. Чи дійсно так, чи патрульні зараз працюють без евакуаторів? На даний момент зараз дійсно так, тобто договір поки що призупинено. Тобто Національна поліція і департамент патрульної поліції зараз будуть перезаключати договір. От, на даний, тобто, з моєї інформації, даний транспортний засіб мали би евакуювати вже на даний момент. От, в подальшому, тобто, будемо працювати в тому плані згідно парковок, тобто де люди ставлять припарковані автомобілі з порушень правил дорожнього руху, а саме це коли вони суттєво перешкоджають дорожньому руху. От, над цим питанням ми будемо працювати.
Зрозуміло. А я глядачам нагадаю, ми працюємо в прямому ефірі, і свої запитання ви можете задати за телефоном 25-25-97, тож чекаємо ваших дзвінків та питань. А зараз хочу ще запитати про зміни, які відбулися, які вже вступили в дію з 1 січня. Стосується це зміни швидкості руху в населених пунктів. В населених пунктах він тепер в межах 50 кілометрів на годину. Так, так. Я хочу, щоб ми зараз глянули сюжет. У нас є сюжет про ці зміни, які вступили в дію. З 1 січня 2018 року перші водійські права можна буде отримати на 2 роки. Згодом ці тимчасові посвідчення водія можна буде обміняти на постійні, але за умови, що шофер не вчинив 2 і більше порушень правил дорожнього руху. Якщо водій на протязі 2 років здійснює 2 і більше порушення правил дорожнього руху, відповідно, такий водій здійснює обмін цього посвідчення із здачею практично та теоретично іспитів в сервісних центрах МВС. Майбутні водії, з якими ми поспілкувалися, до цього нововведення ставляться неоднозначно. Дехто навіть шкодує, що не здобув прав водія раніше, коли можна було їх отримати на довший термін. Я думаю, що це погано, тому що краще так, коли я на 10, наскільки давали, на 30 років давали. Просто міняти на довший срок. Якщо немає ніяких порушень, йдуть без проблем. А якщо якісь порушення, то треба, напевно, перездавати. Я прийшов сюди отримати водійські права, так? Про те, що ви говорите, що права будуть на 2 роки, я вважаю, що це є правильним, тому що 2 роки водій буде їздити, якщо немає ніяких порушень, йому будуть видавати вже на більше. Ну, я вважаю, це вірно. Це зменшить, можливо, зменшить кількість ДТП. Також з 1 січня, згідно із постановою Кабінету міністрів, на території населеного пункту водії можуть їхати зі швидкістю не більше 50 км на годину. Раніше дозволена максимальна швидкість була 60 км на годину. Враховуючи такі зміни, можна сказати, що, якщо брати порівняльну характеристику, при швидкості 60 км на годину гармійний шлях транспортного засобу становить в середньому 55 метрів. І скажімо, летальні наслідки після ДТП з потерпілими, чи з пішоходами, чи з водіями іншими, становлять в межах 82%. Якщо зменшити швидкість до 50 км, так як така практика є в європейських країнах, можна зменшити летальні наслідки до 20%, і гальмівний шлях транспортного засобу буде становити в межах 25-30 метрів. То значно покращує шанси пішохода або іншого водія на те, щоб вижити в такому ДТП. Наразі за перевищення швидкості руху транспорту водії сплачують штраф 510 гривень, а з 1 січня розмір адміністративних стягнень за це порушення становитиме 3400 гривень. Добре. Для нашого доріг так пікує. Добре буде. Бо швидкість велика, це немає доріг для такої швидкості. Та звичайно краще. Тут повільніше їздити, менше ДТП. Я, наприклад, цьому дуже рада. Я їжджу не більше 60 по місту. Водій більше має часу зорієнтуватися на дорозі. Зовсім не краще. Чому? Чому не краще? Тому що 60 – це замало. Ну а 50 куди не йшло? Ми просто копіюємо Європу. Ну треба своєю головою думати. Ну 60 – це нормальна швидкість. Нехай поліція працює. Хто перевищує 60? Та попри розбіжність думок, водії зауважують, що збільшення штрафів стимулює бути обачнішими на дорогах. Тому, кажуть, намагатимуться максимально дотримуватися правил дорожнього руху. Але яким чином фіксуватиметься швидкість водіїв? Адже, я наскільки знаю, патрульні зараз не мають ні радарів, ні жодних приладів фіксації. Так, на даний момент немає поки радарів, але вже думаємо, що з другого середини третього кварталу, тобто будуть встановлені камери, тобто в великих містах вони вже є, також будуть встановлені і в обласних центрах, і по області, тобто на великих, це, зокрема, будуть самперед великих перехрестях, де є велика навантаженість, і де є великий приріст дорожньо-транспортних пригод самперед, тобто щоб вони могли фіксувати. От. Тобто більш детальніше вже в подальшому, тобто коли воно вже буде автоматично вже фіксувати, то ми вам повідомимо. Але так звані листи щастя будуть надходити саме власникам автомобілів, а не тим, хто порушує. Так, власникам будуть надходити листи щастя, і згідно вони можуть звернутися, тобто в передбачений терміном, тобто 10 днів,
якщо не помиляюся. І, тобто, якщо їм прийшов лист, тобто, от, якщо прийшов їм штраф і зафіксовано, тобто, транспортний засіб, яким керував, він, власник, може написати, звернутися до патрульної поліції, тобто, з заявою, що він не керував. Тоді патрульний А керував, наприклад, інший водій, або хто там він передавав, тобто транспортний засіб, для більш детального з'ясування, тобто обставин. Тобто обставини будуть вже більш детально з'ясовуватися з даного приводу. Які ще збільшилися штрафи з 1 січня? Тобто, як зазначилось попередньо, тобто це було, можна було керувати транспортним засобом в населених пунктах, тобто 60 і плюс 20 було. На даний момент вони змінилися, тобто 50 і плюс 10. Тобто 50 зі швидкості 50 і дозволено, тобто максимально, тобто 60. Ну, є, якщо тобто місцеві органи влади, якщо вони мають бажання, або вони, тобто, вбачають в тому, що на деяких вулицях потрібно ще зменшити швидкість, вони дають нам відповідний лист, і ми їх можемо погодити також на обмеження ще нижчої, тобто, швидкості руху в тим інших, тобто на відрізках тих інших дорог. Також я знаю, що зросли штрафи за водіння автомобіля без посвідчення водія. Так, так, керування особою, тобто без посвідчення водія, становить зараз у нас, тобто особа, яка не має, тобто, права керування, насамперед, штраф становить зараз 510. В подальшому він буде вже становити 10-200. Uh-huh. От, і також, якщо штраф залишення, наприклад, місця ДТП, дуже часто це в великих містах, особливо це зараз на іноземній реєстрації транспортні засоби, якщо вони там чи злочин, чи ДТП, тобто штраф передбачає 255 гривень, він буде становити на даний момент 340 гривень. Про штрафи ми продовжимо говорити, бо в нас телефонний дзвінок, і я хочу звернутися до нашого глядача. Алло, ви нас чуєте? Добрий вечір. Доброго вечора. Хотів привітати вас з гарною посадою в місті Тернополі. Тільки Тернополь – це є файне місто, думаю, що будете файним керівником файної поліції. Нової. Скажіть мені таке запитання. Якщо прийде лист щастя до власника автомобіля, а він передав керування особі, колом якої визначено, коло осіб, які визначені законом, відповідно до статті 63, близьким або родичам, і він не бажає свідчити проти себе, родичів і близьких. Як буде діяти взагалі патрульна поліція, оскільки відмовляється свідчити і має на це право і не несе за це відповідальність? Як буде працювати взагалі система притягнення до відповідальності? Згідно 63, правильно ви замітили, що особа може не давати свідчення проти своїх близьких родичів, або покази далі. На даному етапі, тобто, буде визначений алгоритм дій, інструкція, тобто, як повинно відбуватися, тобто, ця вся процедура, тобто, від відеофіксації до перенаправлення, тобто, штрафу до власника транспортного засобу. І далі буде алгоритм визначення, тобто, повідомлю вам на даний момент пізніше. Повернемося до наших штрафів. Минулого року також були збільшені штрафи за паркування в місцях, призначених для паркування людей з особливими потребами. Угу. Чи вдалося з того часу перевчити наших водіїв поважати таких людей? І які результати роботи з цього часу? Отже, з 26 жовтня 2017 року почав діяти закон, який, тобто, піклується насамперед про пріоритетне право стоянки автомобілів, тобто людям, які там з інвалідністю. Штраф передбачає на даний момент 1020 гривень або до 1700 гривень. Це стаття 122, частина 5 Кодексу про адміністративні правопорушення. Питання зразу, може, будуть задавати глядачі, чи ми маємо право, тобто, евакуювати транспортні засоби, які стоять. Власне, так. Так, дійсно, маємо право, але якщо транспортні засоби, вони перешкоджають дорожньому руху, тобто, стоять, це не транспортні засоби, не потрібно путати ті, які стоять, наприклад, на великих парковках, торгових центрах. Тобто, вони всі повинні бути
розмітка повинна бути на них також, повинні бути відповідні дорожні знаки, табличка додаткові. Тобто, і вже якщо це, то ми згідно статті 152 прим. 1 частини 6, тобто ми вже складаємо теж відповідний матеріал, тобто, але вже в, якщо це вони на парковках стоять торгових центрів, то ми вже громадський матеріал, тобто ГБ матеріал складаємо. Маємо ще один телефонний дзвінок. Алло. Алло, доброго вечора. Доброго вечора. Можете задати своє запитання? Добрий вечір. Добрий. Мене звати Василь. Мене цікавить питання, чи будуть впорядковані знаки на все початок і закінчення населених пунктів, ті, які встановлені неправильно. Тобто, що ми знаємо, що згідно правил дорожнього руху, знак населеного пункту встановлюється на межі фактичної забудови. І надзвичайно багато знаків, які неправильно встановлені. Чи вони будуть виправлені, чи ні? Будь ласка. На даний момент в нас з вересня місяця діє, тобто безпека дорожнього руху, відділ при патрульній поліції в Тернопільській області, тобто він вже обслуговує всю Тернопільську область щодо пов'язаних безпеки дорожнього руху, тобто і пасажирські перевезення, і також знаки. Тобто ми погоджуємо всі схеми, тобто патрульна поліція, знаки також, видаємо приписи. От, на даний момент робили осінньо-зимове обстеження, тобто насамперед дороги, і також знаки, де тобто, була нагальна потреба їх встановлення, ми встановлюємо. Тобто ми надаємо інформацію міським органам, державної влади, тобто вони вже встановлюють, тобто ми їм погоджуємо. Якщо будуть такі, тобто якщо ви маєте інформацію, в яких населених пунктах це є, тобто звертатися з переліком, якщо ми, тобто десь, може, не побачили, звертайтеся, ми будемо, як то кажуть, реагувати і відповідно переносити. Бачимо, що в нас є ще один телефонний дзвінок. Алло, доброго вечора, ми вас слухаємо. Доброго вечора. Пане Богдан, скажіть, от ви пояснили людям, що біля торгових центрів, якщо автомобіль запаркований неправильно, не відповідно до розмітки, будете штрафувати, там, забирати на евакуатор. Ну, я був учасником взагалі такої події, і вам скажу так, що якщо взяти документацію щодо розмітки біля торгових центрів, вона розмітка взагалі намальована без гостів. Тобто намальована так, яка не відповідає жодним нормам. Як можна людину штрафувати, коли... Я розумію, що це ваша робота, але давайте спочатку перевірте, чи розмітка є нанесена відповідно до ГОСТу, до стандартів, до правил дорожнього руху, і тоді вже можна буде штрафувати. І друге питання. Якщо, наприклад, торговий заклад є приватним закладом, розумієте, це не є проїжджа частина. Тому там є зовсім певні вимоги, на яких теж має бути певна розмітка, не така, як на дорозі. Тому страхувати людину, яка припаркувала на неправильній розмітці, це треба спочатку розібрати з тим питанням, щоб була розмітка відповідно до ГОСТу. І друге питання. Зверніть, будь ласка, увагу на патрульних, які працюють переважно в темну пору доби без жилеток. Тобто виходять на проїжджу частину, зупиняють транспортні засоби і забувають вдівати від світла, збиваючи жилет, чим наражають інших учасників дорожнього руху наїхати на них або там створити якусь аварійну ситуацію. Бо тому що патрульні працюють в чорному одязі і відповідно жилети мають бути. От. І ще питання. Скажіть, будь ласка, чи притягнутий патрульний до відповідальності, який був зафіксований людьми без форми? Тобто, може, вам в курсі, що він був ніби з безпеки дорожнього руху, зупиняв транспортний засіб, на 20 хвилин є стаття. Він був без форми, тільки в кепці. Як ви ставите взагалі до того? Дякую. Дякуємо за запитання. Дякую за запитання. Перше питання по розмітці. Тобто має бути або визначена розмітка, тобто це 1.30, або дорожній знак. Тобто не тільки лише розмітка повинна бути. Має бути або дорожня розмітка, знак 5.38, або також табличка 7.17. І дана територія не може, тобто, як то ви кажете, по ДСТУ. Тобто ми видавали всі зараз, тобто, вказівки всім торговим центрам, всім великих парковкам, тобто має бути 10% від загальної кількості паркомість на території тих чи інших парковок чи стоянок. Має бути відведені місця для інвалідів, тобто з особими вадами. Щодо
патрульного, який з безпеки дорожнього руху. На даний момент я не володію інформацією цією. Тобто, я думаю, що якщо було виїжджав, тобто моніторинг з цього питання, розберуся і думаю, що вам потім пізніше тобто, надам інформацію по даному факту. Ще яке запитання було з приводу? Перепрошую, не запам'ятала. Дуже багато було питань в нашого глядача. Якщо вам не важко, можете ще раз зателефонувати, запитати. Я хотіла уточнити саме зміну відповідальності роботи патрульної поліції. Відтепер це патрульна поліція всієї області Тернопільщини. Розкажіть, будь ласка, що змінилося, які функції, що додалося у ваших повноваженнях? Патрульна, тобто ми зараз забрали, як я вже говорив, з вересня місяця безпеку дорожнього руху. От в області, і ми забезпечуємо, тобто, населені пункти, тобто по цілій області відповідаємо за дорожню розмітку, тобто ми видаємо приписи, складаємо адміністративні матеріали, щоб органи місцевого самоврядування, тобто, реагували на це. От, і вони відповідно там наносили, дивилися там за тою самою ямковістю, от за узбіччям і так далі. Тобто, отакими. Плюс дороги міжнародного значення до нас додається. Добавляться в нас з 18-го року ще два КП, стаціонарні пости, тобто, які ми будемо вже забезпечувати. І в подальшому, тобто, штат патрульної поліції буде збільшуватись і будуть більше, як то кажуть, повноваження. У нас ще один дзвінок. Слухаємо. Доброго вечора. Алло. Алло. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. Алло, добрий вечір. Добрий вечір, ми вас слухаємо, запитуйте. Хочу задати вам одне. Добре, добренько. Питаннячко, з вулиці Симоненка повертати до магазину Калини. Є там така невеличка площадка, де багато зосереджується автомобілів, і легкових, і вантажних, і так далі. Тільки при в'їзді з вулиці Симоненка до Калини бажано поставити знак «Зупинка заборонена». Тому що і ви багато поможете тим працівникам, які комунальникам і пожежникам, і вигляді якої-небудь біди. Я вас дуже прошу вас звернути на це увагу. Добре, дякуємо, звернемо на це увагу. Хочу дізнатися, який у вас зараз штат патрульних, і знаємо, що минулого тижня ви отримали додатково новобранців. Ми маємо про це сюжет, хотіли б подивитися. Двадцятивосьмирічна Олеся склала присягу на вірність українському народу, адже вірить. Саме в лавах патрульних поліцейських зможе змінити життя своєї дитини на краще. Жінка каже, знає, що служба буде нелегкою, проте готова долати труднощі і разом з колегами допомагати країні стати по-справжньому європейською. Треба бути людиною, треба бути кращим, треба допрямувати до якихось ідеалів, навіть можна сказати, європейських, взагалі українських. Просто якби. Заради наших дітей ми маємо бути краще, і ми маємо будувати суспільство для них. Служба сама по собі буде важка, але з такою підтримкою, як в нас є рідних, близьких, я думаю, ми справимося. Головне – мати ціль, мету, яка і є в нас. Підтримати Олесю прийшли рідні та друзі. Серед них – коханий чоловік. Ігор зізнається, що, незважаючи на те, що служба поліцейського є нелегкою, не відмовляв дружину від неї, а навпаки, намагався всяко підтримати її вибір. Це насправді дуже нелегка професія і дуже відповідальна. Я прийшов підтримати хлопця, дружину, сім'ю. Ні, я не відмовляв, я всіляко її підтримав. Я розумію, що це нелегка робота, але в сім'ї головна дуже підтримка. Я вирішив підтримати дружину, тому що вона як ставить цілі, сім'я для того, щоб підтримувати. Прийшов підтримати нових патрульних і доброволець Валерій Чоботар. Військовий каже, що якби не віковий бар'єр, то й сам би став одним з поліцейських. Адже бачить, система справді змінюється. Щоб щось змінити, треба, щоб кожна людина щось вклала. Ці люди взяли відповідальність. Я вважаю, що люди пішли з зовсім іншою мотивацією туди. І люди, які готові щось міняти і працювати. Це саме головне. Причини, чому люди йдуть в поліцію зараз. І причини, чому люди йшли в міліцію, мені здається, що відрізняються. Для мене змінилося дуже багато. Чи достатньо тих патрульних, які у вас зараз є, аби патрулювати всю область?
На даний момент в нас штат становить 327 чоловік, тобто поліцейських, з яких по списку у нас 299. Зараз ще в нас 45 на навчанні осіб, тобто, і ще будуть також йти, тобто 25 також йдуть зараз на навчання. Штат збільшується, недобір, некомплект, тобто становить десь приблизно 32 чоловіки, тобто, але в подальшому, тобто, штат буде ще збільшуватися. На даний момент триває знов набір в патрульну поліцію, тобто вже сьомий, з 2 числа, з 2 січня, тобто 30 днів терміну він буде тривати. Набираємо 10 зараз також поліцейських, і він вже буде, тобто, на постійній основі, якщо не буде вистачати, тобто, патрульних, от, бо в нас деякі переводяться в інші структури, тобто йдуть, тобто, на вищі посади, от, або в ту чи іншу галузь, мається на увазі, то в нас, тобто, зменшить таким чином штат, і ми будемо комплектуватись. Ну, також у нас в перспективі зараз буде, тобто, ТОР створюватися, тобто тактично-оперативне реагування, група, і вони будуть забезпечувати, тобто, громадський порядок додатково ще, і піші патрулі плануємо. Нагадайте, будь ласка, яка заробітна плата у патрульних? Заробітна плата в них становить 8200, тобто в патрульному. 8 тисяч. В мене становить десь до 17 тисяч. Я ще не отримав взагалі-то заробітну плату того керівника. Добре, тоді будемо сподіватися, що лави патрульної поліції будуть поповнюватися, і будемо запрошувати вас далі до нас у гості. На жаль, наша програма завершується. Я вам дуже дякую за розмову. Дякую вам також. А глядачам нагадую, це був начальник управління патрульної поліції вже Тернопільщини Богдан Шевчук. Я дякую, що були з нами. До зустрічі на телеканалі ТТБ.